Влітку 2017 року світ побачила книга «Нехай не гасне світ науки», четвертий том. Автор Василь Шендеровський. Доброго дня. Доброго дня. Отож, пане Василю, прошу розповісти про книгу. Якщо згадати, то все почалося значно раніше. Можна сказати, почалося ще десь на початку нашого нового тисячоліття, коли ми робили передачі на радіо з Земою Антоніною Бабчук. Саме під такою назвою «Нехай не гасне світ науки». Ця назва в мене з'явилася, знаєте, коли я повертав ім'я Івана Полюя і Пантелеймона Куліша, вийшла така книга «Подвижники нації Куліш і Іван Полюй». І я натрапив на молитву, яку написав Пантелеймон Куліш, коли до нього в гості приїхав Іван Полюй. І вони вдвох працювали над тим, щоб зробити переклад українською мовою Біблії. І ось, як кажуть, Пантелеймон Куліш написав прекрасну молитву, і там є такі слова. «Молюсь, не дай мені з розпуки зректися розуму мого, нехай не гасне світ науки, проміння сяєва твого». І мені ці слова дуже сподобалися, справді, бо я тоді думав над тим, як би, розумієте, повернути нашому суспільству тих вчених, які працювали на терені природничої науки. Бо нашому українському народу було притаманно, і сьогодні це також відчувається, те, що наш світ знав тільки за нашу українську пісню, знав таких наших українських вчених на терені гуманітарної науки, знали добре, світ знав Тараса Григоровича Шевченка, Івана Франка. А ось тих людей, які працювали на терені природничої науки, чогось дуже ми не знали. Сьогодні зрозуміло, чого ми не знали, а якщо згадати, то це, розумієте, наслідок тої радянської системи, ідеології, яка панувала. Бо ті люди, які працювали на технічний прогрес, або на космічну техніку, або на озброєння країни, вони, як правило, були засекреченими. Вони були всі недоступні для широкого загалу людей. Тим більше, якщо згадати і енциклопедичні довідники, то ці довідники були обмежені. Вони були обкраєні, тому що свої довідники не давали інформації про цих людей. І це була одна із причин. З другого боку, розумієте, дуже багато людей, яким вдалося свого часу виїхати з цього радянського раю і десь там за кордонах себе показати на терені науки і, як кажуть, служити на наукову потугу тої чи іншої країни, вони були знову ж таки незнані, бо їх вважали запроданцями. Люди, які не повернулися в силу того, що їм вдалося виїхати, вони були викреслені, навіть якщо це були з списків, навіть якщо це були дійсні члени Академії наук. І тому практично ми їх не знали. І я тоді якось дійшов думки, працюючи над термінологією науковою, і зрештою, знаєте, хотілося щось зробити для того, щоб повернути справедливість про створення нашої Академії наук. Ну ось, як Бог дасть, наступного року будемо святкувати 100 років нашої Академії наук. І справді Академія наук зробила дуже багато, щоб ці люди, які були причетні до науки, вони були згуртовані під одною такою організацією, яка є Академія наук. І тут велика заслуга таких людей, як Вернадський, Агатангел Кримський, Микола Василенко і багато інших. І про цих людей ми дещо знали. Але про інших таких академіків, які були на початках нашої Академії наук, було спочатку відомо і до, можна сказати, десь до 1937 року, 35-й рік. Тому що ми знаємо, що в 37-му році це була сумна сторінка в історії нашого українського народу, де була знищена вся інтелігенція. І ось знову ж таки в цьому році ми повинні би 4 листопада, бодай доброю пам'яттю згадати тих людей, які були знищені в Сандармосі, які були знищені в інших таборах, які були знищені по різних бабиних ярах, по Дем'янових ярах. Це було знищено велика плеяда вчених, які працювали на українську науку, на українську культуру, на українську техніку. На жаль, цих людей ми не знали. І вони просто вийшли із поля зору. І я, знаєте, тоді задумався, а що ж можна зробити, щоб повернути ці імена? Таким чином ми зробили з Земою Антоніною
я сказав, вже близько 150 передач. А відтак виникла думка, а чому ж не випустити книгу про цих вчених? І так з'явився перший том, згодом з'явився другий том, а після третій том. І ось сьогодні ми презентуємо четвертий том, в яких ще вміщено 30 наукових постатей. Ці постаті, якщо згадати, вони знову ж таки більшість були, щоб не повторювати, вони знову ж таки були більше невідомими. Загалом це майже 180 постатей науковців і яких науковців. Знаєте, без перебільшення я можу сьогодні сказати, що ці люди, які працювали на технічній ділянці науки, вони зробили вагомий внесок в той технічний прогрес, яким сьогодні послуговується людство. І я, щоб не розповідати про тих людей, які в першому, другому, третьому томі, бо це вже люди, вчені знані. І, знаєте, я ще тоді переслідував таку думку разом з своїми колегами, які мені допомагали, що наші люди молоді, наше суспільство, воно, якщо буде знати про цих вчених, воно позбавиться того гріха, про якого ми можемо прочитати у книзі Юрія Шевельова «Призначення України», отої нашої меншовартності в світі. Ви знаєте, світ гордиться там Моцартом, Бетховеном, іншими великими людьми, а ми цих людей не знали. І якщо наші молоді люди будуть знати цих вчених, які там уже десь працювали в Америці, в Європі, то вони будуть гордитися, що цього вченого народила українська земля. І це перший момент. Другий момент, ви розумієте, те, що молоді люди, які навчаються сьогодні, і особливо мені це болить сьогодні, бо ми бачимо, яке в нас відношення до науки і до культури, і як привити любов молодої дитини до науки, до освіти. Це можна тільки зробити через приклад. Ось, наприклад, сказати дитині, що в твоєму селі або в твоєму містечку народився Іван Павлович Полюй, або народився Олександр Смакула, або народився великий фізик-теоретик, про якого сьогодні пишуть, що це один із найбільших теоретиків 20-го століття Дмитро Іваненко. Це людина, яка, як мінімум, повинна мати було би 3 Нобелівські нагороди. Наприклад, на його роботи навіть посилався Гейзенберг, бо ця людина дала правильну будову теорії ядра, на відміну навіть від того, що пропонувалися раніше вченими. Більше того, ця людина причетна до такого великого відкриття, як синхротронне випромінювання. Якщо ми будемо розганяти елементарну частинку до великих швидкостей, там десь близько до швидкості світла, то, звісно, ця частинка повинна кудись віддавати енергію в результаті того, що вона отримує за рахунок пришвидшення. А куди віддавати? Вона випромінює цю енергію. Так воно і появляється, це випромінення, яке згодом експериментально було відкрито вченими. Більше того, він правильно дав теорію будови ядерних сил. Але ця людина, на жаль, настільки пострадала з радянського часу, що в 35-му році після вбивства Кірова його трохи не розстріляли. Він був великим організатором, крім того, що був гарним теоретиком. Народився в Полтаві. Це брат Оксани Іваненко, яка написала оцю книгу «Тарасові шляхи», ми знаємо. А от про його брата, про її брата ми практично нічого не знали. Він був трохи ще не розстріляний в 35-му році, дякуючи там Вавілову, який врятував і наукову громадськості, його вдалося врятувати від такої трагічної участі, бо тоді завжди шукали або шпіонів, або, оскільки Іваненко мав тісні контакти з вченими, вже лауреатом Нобелівської премії. Можу сказати, що в його кабінеті 8 лауреатів Нобелівської премії написали про його велич у науці. Це щось говорить. А разом з тим він був всього-навсього професором в Московському університеті, завідував кафедрою теоретичної фізики. Був і на Україні, керував і кафедрою теоретичної фізики у нас в Києві, але дуже короткий час. Був так само і в Харківському фізико-технічному інституті, в якійсь мірі
з'ява цього інституту причетна, значить, завдяки цьому вченому. Це настільки був мобільний чоловік у науці, що, звичайно, говорили так, де Іваненко, там, значить, все крутилось навколо Іваненка. Чи тут були присутні лауреати Нобелівської премії, чи хто інший. Тому, але бачите, знову ж таки, оця, значить, часто ми страдаємо, і суспільство страдає. Напевно, із-за такої найбільшої страшної, я би сказав, людської чесноти, як заздрість. Очевидно, це і панує серед вчених, і особливо, може, в якійсь мірі і сьогодні. Розумієте? І тому Іваненко, а ще, якщо згадати, що він був віруючою людиною, і, наприклад, він не сповідав ті канони, які були за радянського часу. Так ось, це не всій владі подобалося. Але коли закінчилась війна, саме Сталін направив Іваненка в чині полковника інкогніто в, значить, німецьку державу вже розбомблену, щоб оцінити стан розвитку ядерної, значить, зброї. Тобто була все довіра, хоча він був репресований. Це одна із таких постатей, яка вміщена в цій книзі. Це Дмитро Іваненко. Часто, бачите, у нас буває так, що кажуть, раз ми такі люди талановиті, я би так сказав інакше, знаєте, та чи інша земля народжує тих чи інших людей з такими задатками чи можливості розумового, значить, себе проявлення. Ну, не хочу ображати інші там народи, які мешкають в інших, значить, континентах нашої землі. Але справді, якщо подивимося, то наша українська земля, особливо навіть регіони деякі, Полтавська область візьмемо, дуже багато дала вчених, чи Тернопільська область. Тобто це зв'язано з, ну, ще, може, нерозгаданою такою таїнною природі. Бо коли ми торкнемося, наприклад, вже самого розвитку людини, то ми знаємо, що це все зумовлено генним кодом спадковості людини. Ну, до речі, це відкриття зробив людина, яка народилася в Чернівцях, це Ервін Чаргав. І згодом він про це відкриття розказав молодим вченим Кріку Уотсону, і вони дістали Нобелівську премію. Але Чаргав лишився патріотом тої самої Буковинської землі, до кінця свого життя приїжджав, як і в Чернівці, як і другий лауреат Нобелівської премії Гофман, який народився на Львівській землі і завдячує, значить, своєму життю і врятуванню те, що він став великим вченим, значить, це українським вчителям, які врятували його під час погромів, які робилися на єврейську нарід. Ще можу продовжити про тих вчених, які є в цій книзі. Бачите, коли в першій, другій, третій книзі я намагався розповідати про тих вчених, яких більшості вже немає, але нам дуже тяжко приходилось їх шукати по архівах, значить, за кордоном. Чи були такі випадки, коли самі люди присилали нариси або розповіді про тих інших, тих чи інших вчених. Навіть я пам'ятаю, стільки у нас було листів Зимою Антонівною, де просили розповісти, значить, про того чи іншого вченого. Значить, був такий, значить, вчений, який став лауреатом Нобелівської премії в 1982 році, Шарпак, який зробив унікальний прилад, пристрій, який допоміг, значить, фіксувати космічні частинки, які прилітають сюди до нас на Землю. І виявляється, що прийшов після цієї розповіді до нас листи. Розкажіть, будь ласка, про більше детальніше про Георгія Шарпака. Виявляється, що я з ним сидів разом в Дахау, а я знаю, як я врятувався. Виявляється, що Грицько врятувався також, та більше того, він став ще й лауреатом Нобелівської премії. І раз я вже заговорив про лауреатів Нобелівської премії, то нас часто густо запитують, ну, ось такий ми талановитий народ. Я вважаю, що ця земля талановита. Це, на цій землі народжуються як українці, євреї, росіяни, інші народи, представники інших народів. Але це, як я сказав раніше, це пов'язано з землею. Тому кажуть, чому так немає дуже багато представників українського народу лауреатів Нобелівської премії. Так я хочу сказати, що в цій книзі я знайшов молодого чоловіка, який є українським вченим і став лауреатом Нобелівської премії у 2007 році. Це Євген Стахів.
син того Євгена Стаховича, який був виведений в романі «Молода гвардія» Фадєєва як зрадник. Це його син став лауреатом Нобелівської премії за збереження миру. Ми пам'ятаємо, що у 2007 році була премія миру, половина виділена претенденту на пост американської держави Гору, Гор. А от друга частина була виділена цієї премії на групу інженерів, кліматологів, які доклалися до того зусиль, щоб врятувати Ірак, який був знищений. А фактично там формулювання за збереження миру і майбутнього нашої планети, то ось цим лауреатом Нобелівської премії став Євген Стахів. До речі, Юрій Щербак запрошував цього чоловіка, він і в нас був в Україні, мені приходилося з ним зустрічатися, і дуже, значить, хотіли, щоб цей вчений попрацював і в нас, але не склалося, бо в нас, на жаль, ну, не часто цінять тих людей, які могли би принести користь і науці, і освіті в нас в Україні. І я би хотів ще назвати, що чому я так сказав, розумієте, бо, наприклад, знову ж таки я зустрічався з одним видатним вченим Любомиром Романківим, який сьогодні ще є живий, і він причетний до великого такого відкриття, значить, в науці, що торкається створення жорстких дисків. Мені часто кажуть, пане Василю, а чому ви, значить, розказуєте, значить, про тих, знову ж таки, як я сказав, людей, яких немає? Відверто кажучи, нам треба в нашому суспільстві сьогодні є люди, які гідні такої великої уваги, щоб ми знали, що вони причетні до того чи іншого епохального відкриття. Прикладом може бути, на мій погляд, постать Клима Чурюмова, якщо, який зовсім нещодавно відійшов від нас. Це людина, яка причетна до відкриття, значить, комет, які носять ім'я Чурюмова, Герасименко. І ще одну комету він відкрив. І виявляється, що з цією кометою пов'язана велика така подія, яка полягала в тому, що на цю комету так випадковість буває не тільки в науці, часто густо зрештою всьому грає, і в житті людини грає його величність випадковість. Так от була вибрана ця комета, яку відкрив Чурюмов, для об'єктом для того, щоб запустити, значить, апарат, космічний апарат в сторону цієї комети. Для того, щоб вивчити і дізнатися про, значить, ті, скажімо, умови виникнення життя чи взагалі планет у світі. Так ось, у мене особисто вразило те, що оцей космічний апарат, який летів, це невеличкий апарат, летів 10 років на цю планету, на цю комету. 10 років. І все-таки він потрапив на цю комету, на ядро комети, розмір якого 3 на 4 кілометри. На мій, значить, погляд, це просто фантастично. І я думаю, що ця група, яка була причетна до запуску, здійснення цього польоту, цього космічного апарату «Розетта», значить, воно буде нагороджена, ну, я думаю, висунуто, по крайній мірі, на здобуття Нобелівської премії. Стосовно Клима Чурюмова, з яким я мав нагоду зустрічатися, була унікальна людина, яка народилася в Миколаєві. І чим вона ще була, ця людина, унікальна? Тим, що це людина, яка була від Бога народжена, значить, народжена писати для дітей і казки, і вірші. І головне, що, ну, будучи великим вченим, він все-таки був віруючою людиною і казав, що людина кожна повинна, бодай, говорити щодня «Отче наш». Якщо дуже тяжко, а йому можна було б повірити, що йому було тяжко, бо уявіть собі, чи в морозній ночі ще слідкувати за польотом, польотом зір і на морозі, і дивитися в телескоп, це надзвичайно тяжка праця для вченого. І ось він каже, якщо дуже тяжко було, то треба і більше молитви знати. А якщо не знаєш, то сам говори молитву, щоб тобі було легше. Розумієте, тому ось ці люди є серед нас. І ще одну людину, про яку я хотів би сказати, значить, яка, ну, в цій книзі 30 постатей, яку я хотів би звернути увагу, які серед нас живуть,
і творять ще сьогодні. Це є такий вчений радіофізик Микола Григорович Находкін, академік нашої академії наук, якому вже за 90 років, він ще читає лекції, народжений на київській землі, на канівській землі. І що цікаво, що, розумієте, по лінії діда, він корені сягають до родини Миколи Міхновського. Його дід по лінії матері був настоятелем нашої Святої Софії довгий час. І коли, значить, вже за радянського часу його як неблагонадійного було арештовано і буквально за якийсь там місяць було розстріляно. І звичайно, що Микола Григорович про ці сторінки свої нікому не розповідав. Разом з тим він причетний до того, що в Київському університеті вперше він створив радіофізичний факультет, який дуже важливий був для за часів Радянського Союзу, тому що в Радянському Союзі, значить, в Києві, в Харкові почали займатися проблемою створення радарів і тому подібне. Розумієте, і Микола Григорович в цьому плані дуже багато доклав свого таланту, написав не одну книгу і створив не одну кафедру. І студенти його дуже поважали, бо він з одного боку була людина, як вчений, дуже суворий, і казали, якщо ти вже в Миколи Григоровича отримав трійку з радіофізики, то ти вважаєш, що ти вже закінчиш університет. І ця людина з іншого боку розуміла оцих студентів, бо сам вийшов із простого народу і знав, що таке, значить, студентське життя. І зараз Микола Григорович, ще, як я сказав, працював довгий час у Київському університеті і зараз читає лекції. Ще я би хотів сказати, що в цій книзі серед таких людей, яких ми не знаємо, наприклад, є ім'я, значить, такого собі психолога Степана Балея, який був найбільшим психологом, можна сказати, українській науці з психології. На жаль, так сталося, що йому не знайшлося місця працювати в українських університетах, і він змушений був перебратися, значить, викладати до польської держави, в Варшаві викладав. І я би хотів зазначити, що ця людина, яка займалася цією наукою психологією і написала одну із ґрунтовних праць, присвячено, значить, психології праці Тараса Григоровича Шевченка. І я якраз хотів би зауважити, що мені приємно, зовсім нещодавно я отримав інформацію з німецького міста, де проходив німецько-український і взагалі європейський конкурс, значить, молодих науковців по написанню дисертаційних робіт. І виявляється, з різних дисциплін, і виявляється, що перші місця отримали діти, які виїхали свого часу з України. І перше, друге, третє місце вони отримали. І мені було приємно, що інформацію, яку вони мені надіслали, була такою, що цим дітям, які зайняли перше, друге місце, було вручена моя книга англійською мовою «Нехай не гасне світ науки». Це перший том моєї книги, який прекрасно зробили переклад діти Леоніда Рудницького, професор Катерина Шрай і Ніколас Рудницький, на голій, я би сказав, такий пожертві, можна сказати, бо зробити переклад і англійською мовою, і що дуже важливо, люди, які отримали цю книгу, кажуть, що це їхня мова, добротна англійська мова, і мені це приємно. Хоча видати цю книгу прийшлося в Україні мені. Є таке видавництво «Академперіодика». Вона дуже добротно, значить, видала цю книгу у 2016 році, і в нашій Академії наук мені приємно, що ця книга зайняла одне із перших місць. Ще одну постать хотів нагадати, це Михайло Яремович, вчений, який причетний був до навіть керування НАСА в американській державі довгий час. Це наш інженер, який, бачите, як високо піднявся. І хотів би зазначити, що ми сьогодні послуговуємося оцими приладами, значить, по навігації. Ми сьогодні можемо знати місце знаходження любої людини, якщо в неї є мобільний телефон. Це розробка цього нашого українського вченого, який ще сьогодні живе.
і Михайло Яремович. Сергій Вавілов говорив так: немає вченого без батьківщини, і доробок вченого не може не проектуватися на ту батьківщину, представником якого, якої він є. Тому що якщо це український вчений, і він працює в Америці, але ось через його здобутки в науці, це все повинно проектуватися на український народ, на українську значить, державу. Так само і це торкається іншого вченого, представника іншого народу. Це все повинно працювати на ту державу, яка чи на той народ, на славу того народу, який дав цього чи іншого вченого. І це повинно бути правильно. І ми ніколи не повинні розуміти, що це не український вчений, бо він виїхав, він працює в Америці. Це неправильно. Бо це ми бачимо на прикладах тих людей, які творили науку, особливо значить, останні, як я сказав, в 19, 20 і на початку 21 століття. І завершую словами, може, Івана Павловича Полюя. Знаєте, він говорив так, що немає більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як без винагороди працювати і берегти свою і національну честь, і працювати для своєї батьківщини, щоб забезпечити кращу долю свого народу. За тим народом, у якого вища освіта, за тим і перемога.